з 11 на 18 місце у світовому антирейтингу. Ковідна статистика в Україні обнадіює. Соціальна адаптація і нові робочі місця. Як ветерани на Миколаївщині створили успішний бізнес? Майже 47 мільйонів доларів. Чехія вимагає від Росії компенсації через диверсію у 2014 році. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. Зранку на фронті противник поновив обстріли українських позицій. Неподалік Троїцького бойовики відкрили вогонь із заборонених Мінськом мінометів 120-го калібру. Бойових втрат серед наших захисників немає. Минулої доби одне порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Поблизу Авдіївки ворог відкривав вогонь зі стрілецької зброї. Також у спостережній місії з ЦКК заявили про глушіння GPS-сигналу безпілотника під час планових польотів над тимчасово окупованою територією. З передової репортаж Ігоря Левенка. Чим нижче ходиш, тим краще. Отака тут реальність. Передова в районі Горлівки – одна з найгарячіших ділянок фронту. Довжелезні окопи. На позиціях від укріплення й до укріплення пересуватися можна тільки так. Адже тут майже з усіх боків за тобою пильнують очі супротивника. Обстріли снайперів доволі таки стали ми частішими, ще більш прицільними. Можливо, хтось їх скеровує з певних місць. Можливо. Окопна війна в усіх своїх проявах. Працює стрілецька зброя і ворожа артилерія. Під вогнем опиняються не тільки військові, а ще й мирне населення. Селище Новгородське. Напередодні ввечері бойовики вдарили з мінометів по житловому сектору. Міни розривалися на людських городах. Ну ось ви можете спостерігати один з сьогоднішніх подарунків. Тобто це розрив від 82-го калібру. І, як ви можете спостерігати, це все відбувається в 100 метрів від будинків, де проживають люди, де входять діти. Тобто, я не знаю, чому вони ведуть вогонь іменно сюди, але до наших найближчих позицій тут далеко. Військові показують, міна розірвалася під характерним кутом, який визначає напрямок, звідки стріляли. І це – околиці окупованої Горлівки. Напрямок зі широкої балки, яка знаходиться перед Горлівкою. А це вже фронтова Мар'їнка. Вчора бойовики вдарили по одній з вулиць містечка зі 100-міліметрової гармати «Рапіра». «Рапіра» – це така, як сказати, снайперська пушка. Вона стріляє дуже точно, дуже потужно. По суті, це танкова пушка. І вона завдає дуже великі шкоди, насправді, тому що має дуже важкий снаряд. Ворог зробив 6 пострілів. Снаряди вибухали посеред вулиці, де немає жодних армійських позицій. Натомість у пошкоджених будинках мешкає 3 родини. Осколки залітали у хати. За мить до вибуху пан Володимир з подвір'я зайшов у сарай. Каже, тому і вберігся. А тому, що як шарахнув, я в сараї сидів, я вже не виходив. Якщо б я сюди забіг, то там би мене й накрило. Бойовики зробили серію пострілів з високоточної артилерійської зброї по мирній вулиці. Помилка, армійці кажуть, таке неможливе. Мета невідома, але вже намічається тенденція, тому що на минулому тижні лупили по лікарні Мар'їнській, яка у Красногорівці знаходиться. Тепер влупили по вулиці з мирними мешканцями, як ми бачимо, тут перебите світло тепер. Ну, життя тут і так непросте для людей, а ще й прильоти ці. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Статистика із захворювання на коронавірус покращилася. За минулу добу майже 3 тисячі нових інфікувань, 119 людей померли, одужали понад 9 тисяч пацієнтів. Такі дані наводять у МОЗ. Найбільша кількість нових хворих у Дніпропетровській, Донецькій і Львівській областях. З початку кампанії з вакцинації разову дозу препарату отримали понад 860 тисяч людей, другу ін'єкцію – 446 осіб. Таким чином, у ковідній статистиці світу за добу Україна з 11-ї позиції перемістилась на 18-ту. В антилідерах залишається Індія, Бразилія і США. Понад 400 тисяч нових заражень за добу, більше з 3,5 тисяч смертей. Індія за останні дні б'є усі світові рекорди. Система охорони здоров'я не витримує. В уряді в усьому винуватять новий штам вірусу з подвійною мутацією. Як країна переживає чорні дні своєї історії, та чи загрожує індійський сценарій українцям, спробували розібратися наші кореспонденти.
Я привіз до лікарні свою бабусю. Втім, тут мені сказали, що місць немає. Тож ми тут під шпиталем чекаємо та сподіваємося, що для нас скоро звільниться місце. Хочу вірити, що моїй бабусі вдасться одужати. І таких людей тисячі. Лікарні переповнені, кисню катастрофічно бракує. І попри гуманітарну допомогу різних країн, ситуація в Індії досі критична. Нью-Делі помирає від спалаху COVID-19. Я пересуваюся рікшею та намагаюся надавати людям медичну допомогу на місцях. Тому що зараз не до всіх доїжджають карети швидкої. А також не всі можуть самотужки дістатися лікарні. В уряді країни стоять на своєму. Нова смертоносна хвиля – результат поширення місцевого штаму з подвійною мутацією. Та й світові, і українські експерти певні – це далеко не основна причина. Найбільше значення має якраз недотримання карантинних умов, тому що там ще в грудні вони вирішили, що в них вже є колективний імунітет. І пояснили, що вже не потрібно дотримуватися правил. Ну і от, власне, недотримання всіх правил і, скажімо, і поширення значне вірусів привело до такого значного спалаху, а цей новий варіант, він, власне, тільки додав полум'я в це багаття. Те, що невдовзі штамм вірветься в Україну, імунологи не сумніваються. Називають навіть можливий термін до кінця цього місяця. Та при цьому додають, індійський сценарій у нас малоймовірний. Він не змінився настільки, щоб імунна система людей, хто перехворів, його не розпізнавала, тож поки бити на сполох не варто. І хоч індійський штам прозвали подвійним мутантом, насправді він має щонайменше 13 мутацій. Дві з них викликають особливий інтерес. Це, власне, є поєднання мутацій, яка була визначена деякий час тому назад в Каліфорнії. І друга мутація, яка дуже подібна до мутації, які несе південноафриканські і бразильські варіанти. Він може швидше зв'язуватися з рецепторами, тобто він може швидше інфікувати людей. Дослідження індійського штаму ще тривають. При цьому експерти закликають продовжувати вакцинуватися. Існуючі вакцини, під попереднім даним, працюють все ще проти цього штаму. Деякі працюють з меншою ефективністю, але все одно працюють. Але якщо цей штам, чи ці варіанти штамів будуть і в подальшому так активно мутувати, є така ймовірність, що ефективність вакцин, деяких принаймні, буде принципово нижча. Аби цьому запобігти, треба працювати на випередки, вважають експерти, і вже зараз розробляти нові вакцини. А людей закликають дотримуватись карантинних обмежень та щеплюватися. Це поки що основна зброя проти активного поширення ковіду. Лариса Зубенко, Анна Камінєва, Євген Камінський, телеканал «Інтер». На Рівненщині у ДТП загинула ціла родина. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп поблизу села Колоденка. За попередньою інформацією, 34-річний водій легковика виїхав на зустрічну смугу та врізався у мікроавтобус. Чоловік і його півторамісячний син загинули на місці. Дружина згодом померла у реанімації. Водія автобуса шпиталізували до Рівненської міської лікарні. Причини ДТП з'ясовують. Напередодні в Україні відбулося понад 700 заходів з нагоди відзначання 76-ї річниці перемоги над нацизмом. Участь в акціях взяли майже 50 тисяч осіб. Такі дані наводить Нацполіція. Загалом надійшло понад 60 повідомлень про порушення правопорядку. Складено 22 адмінпротоколи і почато 13 кримінальних проваджень. Більшість з них стосувалися використання забороненої символіки та порушення правил щодо карантину. Святкування Дня Перемоги у столиці почалося з Алеї Слави. Квіти до вічного вогню поклав Володимир Зеленський. Пам'ять загиблих бійців Другої світової вшанували хвилиною мовчання. Воїни почесної варти салютували та пройшли урочистим маршем. Відвідав президент і Національний музей історії України. Там до Дня Перемоги і відкрилася тематична виставка. Перемога над нацизмом для нас – це гордість. Гордість за українців, гордість за наших предків, які були невід'ємною частиною перемоги, спільної перемоги, де всі країни та народи, що боролися з нацизмом, були важливими. Без приставки «більш» або «менш». І ми ніколи і нікому не дозволимо мінімізувати внесок в перемогу українців, які не лише захистили свою землю, але й у складі радянської армії і військ
союзників антигітлерівської коаліції спільно з десятками інших народів не дали нацистам панувати у Відні, у Парижі, Празі, Варшаві, Мадриді, Будапешті, Амстердамі, Брюсселі, Римі, Берліні та багатьох інших містах планети. У столиці цього дня відбувся святковий автопробіг, який у минулі роки організували його нардепи від опозиційної платформи «За життя». Цьогоріч учасники стартували символічно від проспекту Перемоги з покладанням квітів до танка Т-34. Далі колона ретро-автомобілів рушила до стели Перемоги, де відбулася зустріч з ветеранами Другої світової. Згодом автопробіг проїхався центром столиці до парку Вічної Слави. Тут на ветеранів чекали кияни, які прийшли віддати їм шану. Згадували тих, хто визволяв українську землю, і тих, хто з війни не повернувся. Як знак подяки, квіти біля вічного вогню. Ми дуже благодарні нашим ветеранам, які з кожним годом, к сожалению, становиться все менше, но которые находят все силы быть с нами в этот праздник, напоминать о великой победе. И пока они живы, мы хотим пожелать им долгих лет жизни, пока они живы, они будут всегда у нас моральным стимулом, моральной ценностью. И мы никогда не забудем то, что они вынесли, то, что они на своих плечах вынесли, то, какую страну они построили, прекрасную, процветающую. И сегодня, в этот День Победы, мы хотим пожелать, чтобы в стране скорее наступил мир, чтобы закончилась эта война, чтобы страна обрекла мир, стабильность, развитие. Не чекати допомоги від держави, а зробити самотужки. В маленькому селі на Миколаївщині учасники бойових дій на Сході об'єдналися в кооператив і зайнялися сільським господарством. Після повернення до мирного життя вони залишилися без роботи та надії на майбутнє. Натомість своя справа не лише допомогла з соціальною адаптацією, але й створила нові робочі місця на селі. Тут картопля, тут огірок, там попід край цибуля. А до того зібрали редиску. Це перший врожай майже після 2 років спроб та сподівань. Не використовували жодних добрив, лише вода, земля, ну і наша натхненна праця. Степан – доброволець. Після повернення зі Сходу, як і багато інших бійців, пав у відчай. В маленькому селі ні роботи, ні перспектив. Чоловік знайшов однодумців, 18 учасників бойових дій та їхніх дружин. Тепер – учасники агрокооперативу. З'явилася така ідея створити якийсь власний бізнес, де зайняти себе, зайняти інших, щоб кожен розумів, що це його, це не моє, він у мене не працює, це все наше спільне. Подали свій проєкт на іноземний грант і виграли. Наразі мають 4 сучасні теплиці, техніку та лінії з виготовлення паливних брикетів. Ветерани АТО під керівництвом досвідчених наставників активно вивчали ази бізнесу, маркетинг, агрономію. До роботи бійці долучили і своїх дружин та матерів. Кажуть, їхня віра важлива, коли опускаються руки. Це вже була хороша зима, вже снігом, і ми без води, без світла, ми думали, гадали, що ж нам почати, щоб хоча б якийсь був старт. Чи воно взагалі виросте, чи воно переживе на морози. Ну, було страшно, але, слава Богу, все у нас вийшло. Повернення з фронту – фактично початок нового життя, пояснюють психологи. Коли є взаємопідтримка, ветеранам набагато легше пройти соціальну адаптацію. Человек, проходя новый путь, нуждается в поддержке, как ребенок, да, нуждается в родителе, когда он развивается. И зона развития требует обязательно, чтобы прийти в зону уже успешности, мне нужна поддержка. И если эта поддержка оказывается близкими или людьми-профессионалами, это и есть та часть поддержки, которая необходима для пути, чтобы она была пройдена эффективно. Учасники кооперативу зізнаються, їхня мета ж ніяк не великі прибутки. Своїм прикладом хочуть допомогти іншим. Хочеться, щоб побачили нас, можливо, щоб держава побачила нас, що ми такі є, не тільки ми, а дуже велика кількість людей є, які хочуть займатися. І дуже хочемо, щоб село ожило. В планах учасників кооперативу – розширення виробництва, а також створення всеукраїнської організації ветеранів-бізнесменів. Тарас Пилипець, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаївська область. В Україні стрімко подорожчали овочі, на прилавках з'явилася молода картопля, але її ціна для покупців непідйомна – до 80 гривень. Набагато дешевше імпорт, приміром, та ж сама молода бульба з Азербайджану – по 40 гривень. Чи варто чекати на зниження цін і коли, дізнавалися наші кореспонденти.
Володимир трохи більше тижня торгує на базарі свіжими овочами. У Новомосковську має маленьке господарство, вирощує у теплиці городину. Усе віддає за мінімальною ціною. Молода картопля йде по 50 гривень, огірки по 20, редиска по 25. То чоловік зізнається, торгу немає. Огірок, редиска, капуста, що дешевше. От помідори з Києва віддає за 70 гривень. Є на прилавку і імпортні з Туреччини, їхня ціна нижча. Під 50 гривень за кілограм. Імпортні овочі дешевші за вітчизняні через витрати на виробництво, каже підприємець. У Туреччині сприятливий клімат, тож виробники заощаджують на опаленні теплиць. Кліматичні умови в Туреччині і в нас зовсім різні. Транспортування, отоплення. Та хоч імпортні, хоч вітчизняні, овочі дорогі, кажуть покупці. Цього року ціни набагато вищі за торічні. Подорожали, звісно, все подорожало. Все подорожало, не тільки все подорожало, к сожалению. Ціни злетіли і у супермаркетах. Ну, звісно, подорожали, я кажу, все подорожало, не тільки овочі. Для мене це дорого, що дешевле, я беру те, що мені підходить, тому що пенсії ж. А так, ну, дорого, звісно. Огурці, помідори, картошка нормальна. Тобто все остальне нормально. Капуста. Капуста ні, капуста нормальна ціна. Кабачок може бути дорожче. Здорожчання овочів експерти вважають закономірним. Ціна на електроенергію та паливо також зросла, а ці показники вкладають у собівартість. Ціни ми наблюдаємо рознічні, вони все время ростуть з темпами 2-3% в неділю. Сьогодні своїх овочів на ринках ще дуже мало. Це в основному теплічні. Енергоносителі стали дуже дорогими. Дороже, наверное, чем в Европе, чем в Азии точно. Поэтому это все ложится в цену. Очікувати на зниження вартості овочів на прилавках не варто, додає експерт, а перехід з так званої зимової ціни на літню пройде для покупців майже непомітно. Ціна слишком сильно знижується, коли є переизбиток урожаю, коли його нігде перерабатувати і дорого хранити. Тоді намагаються його как бы збити зразу. Но дело в том, что в Украине в последнее время очень много возникло перерабатывающих производств. И практически переизбытка овощей у нас уже как бы не ожидается. Поэтому ожидать большого падения цен не стоит. Прошлый год нам показал, что мы так и не дождались дешевых огурцов, которые закатывать, и многие не закатали из-за этого. То же самое с помидорами и так далее. Зниження вартості можливе не раніше літа. Ціни впадуть максимум на 20%, говорить експерт. І це не стосується тепличних овочів. Олена Медрюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. В'язні горішніх поверхів. Мешканці київської багатоповерхівки просять столичну владу полагодити зламаний понад півроку тому ліфт. Єдиний у під'їзді. Адже з десяток пенсіонерів та людей з інвалідністю, які проживають на верхніх поверхах, просто не можуть вийти з дому ні в аптеку, ні навіть в магазин. Втім, у керівній компанії з ремонтом не квапляться. Тему продовжить Ольга Клюєва. Ну, сил нет. В неделю один раз выйду, потом неделю лежу. 83 года, ну сколько можно лазить по этим этажам? Похід до магазину для 83-річної Людмили Никітіної вже багато місяців перетворюється на тортури. Тахікардія. Задихаюсь. Не менше страждань через відсутність ліфту і в сусідів пані Людмили. Сергій має першу групу інвалідності. Багато років був прикутий до ліжка, нещодавно почав заново вчитись ходити. Лікарі забороняють перевантаження. Утім, догляд за лежачою після інсульту матір'ю змушує Сергія щодня декілька разів долати 9 поверхів, ризикуючи власним здоров'ям. Зробили 5 операцій. Зараз йде реабілітація. Почав немного ходити, тут не працює ліфт. Мать после инсульта тоже не может ни в магазин сходить толком, ничего. Получается, мне надо как-то выходить, спускаться, подниматься. Мне даже тяжело, если так разобраться, до магазина дойти. У меня уже задышка идет. Півроку прохань до оббивання порогів різних інстанцій. І нарешті мешканці отримали відповідь. У найближчі місяці ремонт ліфта неможливий. Після того, як ліфт не працював півроку, відповідь – орієнтовний термін відновлення до кінця другого кварталу поточного року. Тобто ще 3 місяці. І це не точно. Як з'ясувалось, у ліфті зламався головний дороговартісний механізм. Вийшла з ладу лебідка. Тобто це її вартість орієнтовна відновлення десь близько 360 тисяч. І це роботи капітального характеру, от, які керуюча компанія на тих умовах, оскільки ми не обрані управителем по будинку, ми не можемо такі роботи виконувати.
Майже 3% столичних ліфтів іноді роками стоять зламані, хоча їх утримання закладене у квартплату. Але часто густо, якщо механізм потребує ремонту, ліфт просто зупиняють. І для стареньких та немічних мешканців горішніх поверхів починається жах. В основному бабушки живуть 80-90 років. Розуміючи таку ситуацію, яка в цьому будинку безпосередньо трапилась, плануємо за рахунок надходження коштів з оренди виконати ці роботи. Один із способів розв'язання ліфтової кризи, який пропонує міська влада – спільне фінансування ремонту мешканцями та керуючою компанією. Хоча багатотисячна сума, яку необхідно зібрати на відновлення підйомного механізму, може перетворити необхідний засіб пересування на розкіш. Ольга Клюєва, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. Понад 300 людей були поранені внаслідок сутичок в Єрусалимі. Зіткнення між палестинцями та ізраїльською поліцією не припиняються від минулої п'ятниці через незгоду із виселенням їхніх сімей зі східної частини міста. Правоохоронці застосували гумові кулі та сльозогінний газ. ООН та Ватикан закликали сторони припинити насилля. Тим часом сектор Газа випустив по Ізраїлю кілька ракет, а також повітряні кулі з вибухівкою, що спричинили кілька пожеж на кордоні. У відповідь ізраїльська армія завдала ударів по об'єктах Хамасу. В Єрусалимі запровадили посилені заходи безпеки. Цілий тиждень вони не дозволяли нам потрапити в старе місто. Вони не хочуть, аби ми там молилися. Навіщо вони таке роблять? Вони доводять нас до сказу, аби ми вибухнули. Дивіться, вони стріляють по нас, кидають в нас бомби. Як можна так жити? Єрусалим – столиця Ізраїлю, і ми маємо право на забудову тут. Ми це робили і робитимемо надалі. І не дозволимо екстремістам порушувати спокій в Єрусалимі. Ми будемо забезпечувати правопорядок рішуче та відповідально. Ми також продовжуватимемо забезпечити свободу віросповідання для всіх релігій, але не допустимо насильства. Щонайменше 1 мільярд крон компенсації – це майже 47 мільйонів доларів – вимагає Чехія від Росії через вибухи на складах боєприпасів. Нагадаю, йдеться про диверсію у 2014-му, тоді загинуло 2 людини. В Чехії вважають, що до цього причетні агенти російських спецслужб. Тому минулого місяця з країни видворили 18 російських дипломатів. А підозрюваних у вибухах оголосили у розшук. Це російські агенти Петров і Боширов, які також засвітилися під час отруєння родини Скрипалів у британському Солсбері. Російська сторона усі звинувачення відкидає. У Росії розшукують колишнього очільника медзакладу, де лікували Олексія Навального одразу після отруєння. Колишній головний лікар Олександр Мураховський зник під час полювання 3 дні тому. Поки що вдалося знайти його квадроцикл. Після інциденту з Навальним він отримав підвищення посаду голови регіонального відділу Мінохорони здоров'я. Раніше німецькі фахівці заявили, що російський опозиціонер залишився живим завдяки швидким діям медиків Омської лікарні, куди потрапив одразу після отруєння. Він роками приваблює туристів, режисерів і звичайних подорожніх. До нього спеціально приїздять на фотосесії десятки пар, а художники знаходять у ньому свій шарм. Усе це про єдиний вцілілий дерев'яний будинок архітектора Владислава Городецького на Черкащині. Йому вже 130 років, та зараз він під загрозою знищення. Чому? Дізнавався Станіслав Кухарчук. Целоможний – справжня туристична родзинка у центрі України. Тут є гори, ріка і такий унікальний православний храм, який поєднує в собі бароко, готику і навіть мавританський стиль. Наприкінці 19 століття свій слід в селі залишив і відомий київський архітектор Владислав Городецький. За його проєктом звели лікарню з кількома корпусами та будинком для персоналу. Тут архітектор уперше в житті почав працювати виключно з деревом. У первісному вигляді зберігся лише будинок для лікарів. Не обійшлося без візерунків, притаманних Городецькому. Дерево прикрашає давньоруське різьблення. Це не російська різьба, це руська різьба. Унікальність її заключається в тому, що, ви ж зверніть увагу, це не вирізблено, а це просто накладання фігурних дощечок одна на другу, і ми отримали отаку картинку. У проєкті Мошинської лікарні вирішальну роль відіграло хобі архітектора, розповідає краєзнавець Микола Якименко. Він був заядлим мисливцем,
А до 1917 року власницею Мошно-Городищенського маєтку була внучка графа Михайла Семеновича Воронцова, Катерина Балашева. Її чоловік був головним єгерем царя. І от Городецький, як заядлий мисливець, приїздив в Мошне на полювання. Профільного призначення за 130 років існування будинок не змінив. У ньому і зараз живе родина медсестри. Займають одну з чотирьох кімнат. В іншій іде підготовка до зйомок фільму. З 19 століття в будинку змінилось хіба опалення. Камін тут вже не топлять. Пан Сергій зізнається, втомився від зйомок та екскурсій. Та й косметичний ремонт провести в оселі немає права. Для жильців не можна. Ну, на балансі в лікарні. Хотів, що все таке всередині якийсь ремонт зробила, але по наружі ні, бо на балансі стоїть. Відремонтувати будівлю не може і сільрада. Будинок, хоча офіційно і не внесений до реєстру архітектурних пам'яток, але довіряти ремонт звичайним будівельникам чиновники побоюються. Та й справа ця не дешева. За попередніми підрахунками, реконструкція будинку Городецького коштуватиме понад 5 мільйонів гривень. Душа болить не тільки за це приміщення, душа болить і за багато інших архітектурних пам'яток, які, на жаль, ні у центральної влади, ні в місцевої влади не доходять ні руки, ні фінанси. Вихід із ситуації начебто знайшли. Будинок в оперативне управління планує взяти Черкаський національний університет і створити там музей. Гроші ж на реконструкцію обіцяють знайти обласні чиновники. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. І на сам кінець добрі новини від Українського гідрометцентру. Сьогодні в країну прийшло потепління. У більшості областей буде сухо та підніметься температура в середньому до 17-20 градусів тепла. Лише у східних регіонах синоптики прогнозують грозові дощі. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17.40. Теплого вам понеділка. До зустрічі завтра на «Інтері».